Здоровенькі були. Я вже наче під'єднався. Зараз я перевірю, чи йде стрім. Якщо стрім іде, а він наче іде, то можна, та стрім наче йде, і я наче себе чую. Здоровенькі були. Я вже наче під'єднався. Зараз я перевірю, чи йде стрім. Якщо стрім іде, а він наче іде. Ну все, наче йде, тому можемо продовжувати наше проходження, так скажемо. Я не знаю, як це можна по-іншому назвати. В будь-якому випадку це проходження гри. Якась записка, яку мені особисто впадло читати, тому давайте просто відразу підемо на місію. Так, яка в нас там місія? Deviation клас. Ага, я можу прям тепехнутись, так? Так. Коротше, я спробував якось пофіксити ті лаги. Не знаю, чи в мене вийшло, надіюсь, що в мене вийшло, і зараз буде їх трохи менше, і буде якось приємніше дивитися. Також трохи пофіксив голос. Надіюсь, мене чути зараз набагато краще, немає ніяких шумів і так далі. Тому подібне. Різко ніде не переживається, надіюсь. От, перевіряти. Можна перевірити, в принципі, поки загружається. Якраз включу, може, звук послухаю з телефону. В будь-якому випадку я тут сиджу один, але всяке може бути. Це життя, тут не вгадаєш, як казав мій колега. Так, секунду. Клас. В будь-якому випадку я тут сиджу один, але всяке може бути. Ну, чекай. Хочу... Це життя, тут не вгадаєш, як казав мій колега. Ага, все. Звук є, гра йде, наче звук з гри теж чути, тому, в принципі, та хватить мені писати сповіщення. Присилати сповіщення, бо... Ага, окей. Все, продовжуємо. Продовжуємо наш геймплей. Так, куди нам? Нам сюди. Відслідковуємо і біжимо туди. Пропонують нам пройти до гербарія, до класу гербарія, гербології. Як на українській буде? Гербологі клас. Клас гербології. Да, текстури, звісно, прогружаються дуже повільно. Я не знаю, з чим це пов'язано, наче викрутив все як має бути, там і якість поставив і все інше, воно щось воно не хоче, видно. О, найс. Знову ми будемо щось вирощувати. Кладачка тут не така, як в фільмі, базовий. Досить така. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Oh, hello. Ти чому з вигляду? Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Зараз будуть знову ці кричащі рослини. Quickly, place your mandrake in the new pot and tap down
The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Це Now все? for our next task, we'll be planting dittany at our... I wonder if hippogriffs like knotgrass. Ну зараз тупо Yes, той Professor. самий. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Та нормально. Тьфу. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle arrangement. У мене таке враження, що вона зі мною фліртує. Можливо, мені здається, але вона десь такого ж віку, як і я, приблизно. По крайній мірі, вона так виглядає. As you all should know from Professor Так, ми Sharp's посадили class. дітані, і вона буде через 10 хвилин готова. Well Ще done. маєте 10 хвилин Once it can робити? be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. Що з They're ним in the відбувається? other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Нам потрібно зловити когось. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will Чувак, take us ну there. ти би хоч But your lead. дивився мені в очі, як ти якось дискомфортно трошки. О, я з ним хотів поговорити. Ага, я не можу з ним поговорити. Ну ладно. Revelio. Як щодо Ревеліо, може тут щось є? Ага, я просто з ним якісь обслуги. Я можу просто красти прям звідси всі рослини, які захочу. Ладно, всі не можу. Ця тварина нічого не робить. Revelio. Моя фігня буде готова через 8 хвилин. Знову якісь записки, які я читати не хочу. Так, мені сюди. По ідеї. Nice work in defense against the dark arts, Оп, by the way. оп. Excuse me. Ага, Your я... duel with він мене Sebastian. проведе кудись. And he's good. Хоча, скоріше This я is прощу. really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Here we are. Home of the Chinese chomping cabbage. Go on. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it. Та ізян, я просто на F нажимаю мені нормально. Та ні, Revelio. тільки чи тут щось є ще. Levioso. Accio. Що це? А, ніфіга собі. Тут є інвентар прям з цими всіми штуками. Листу еквіп. І що? А як їх кидати? Тут... Сайн зачиніс, що? Look at that. Ніхера They'll собі. chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Ніхера собі вона агресивна. Knowing, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that just have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy.
I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Забрати їх вже не можна, наверное. Печальненько, печальненько. Ні, ну взагалі класна штука. Тут стільки всього, тут треба прям реально... I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much О, ще trouble. які, Oh, да. don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. SMI plants offer so much. Don't care much for plants, honestly. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Добре, обов'язково зайду. Those mandrakes are really reliking their new pot. Взагалі мені би хотів... А що якщо людину кинути? А ну стій. Стій, я можу його забрати? Я вже його не можу забрати. Да? На нього не діє ніяка магія? Incendio. І не підпалиш навіть. Тю. Окей. Блін, вже хочеться цей виконати. Як те заклинання, боже. Яким їх забути? Странно, ладно. Оп! Я випадково, я хотів карту відкрити, я по привичці карту відкриваю на таб чомусь. Ага. Добре. Відразу тепехнемося тут. Так, ну що я вам скажу? Взагалі, непоганий початок. Навчилися вирощувати рослини, кидати їх в людей. Що ще? Та наче все. Зараз ще навчимося зіллєварінню і... ще чомусь, не знаю. Побачимо. Надіюсь, мене чути добре. Що нема ніяких потусторонніх звуків, я не знаю. Або ще чогось такого відстійного. Такс. Секунду, я ще гляну. Better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Все іде по плану, так скажем. Так, стоятись, куди ти свалила? Куди? Я тебе бачу. Десь тут була ця... Ревеля. Ні, нема. А вот вона. Іди сюди. Іди сюди. Промазав. Ех, не вийшло на випередження. Іди сюди, ти хочеш зловити. Десь тут була. Камон, а куди ж ти змахався? Тю, ладно. От в цій точці прям лагає дико, я розумію, що тут велика територія, всі діла, але... Ну прям люто підлагаю. Оба. Красиво. Стояти. Та яке реперо, ні-ні-ні-ні. Є, бой. Залишилось ще 2 книжки, які мені щось дадуть. Так, ну що, поїхав. Зіллєваріння. Професор Блек. Знаємо такого. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school.
As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. О, Mr. хілка. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. Тому що він The так хілить. Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Point for Ravenclaw. Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wigan-Weld potion of your own. You never know when you might А need знаєте, в чому it. прикол? Типу, це ж Please begin. це вже 5 клас, і вони тільки зараз хілку вчать. Хоча, по ідеї, це базовий knowledge, який вони б мали вчити на першому курсі ще. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Щас буде. О, та. Please be Блін, meticulous я when не adding бачу, powder от to your реально хтось мені potions. пояснить взагалі, One в чому errant сенс sneeze от в will be таких disastrous. касценах, де ти просто натискаєш, або крутиш, або пробіл нажимаєш. Ну, якось воно так тупо зроблено, насправді. Вже зробили би якусь систему, типу, я не знаю, як в Спайдермені, наприклад, якому я проходив, там ну, така базова система, але ну блін. Там треба було лагодити механізми, типу, схоже на ці труби. Вони схожі, це, по суті, є труби тільки в вигляді електрики, не знаю. I see most of you have not forgotten how to stir. Зараз нас похвалить вангую. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer No, ones я can так be і думав. purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. Обов'язково. Professor Sharp said that Wiggenweld. My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a Що маю Goblin зробити? rebellion. Collect. Ага. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? Да. He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy Oh, with Weasley. potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on Ант, я me for думав, мама. comfort. А вона тітка. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, Якесь перо. perhaps you could grab it for Перо me. фупера, я не знаю, що таке фупер. Да. I'll get you the Fooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Звісно, я Візлі Fooper поможу. feathers aren't Куди я that дінусь? valuable. Wait until you see what I'm Да, brewing. по канону, Hurry як back то to me кажуть. when you have the feather. Так, ну що, погнали. Remember, Опа. Все. He has increased amount of activity outside of ordinary shop hours. Hours and suspicious delivery shops. Що нам говорять, то все зрадоньку. Що типу з тими нападами тролів і так далі. Так, Fooper Feather ми взяли. Fooper Feather. І же англічанин, оказується. Так, добре. your potion should not be that color, Miss McDowell. Here's the Fooper feather you wanted. Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you Хіба when не this логічніше було б concoction's просто finished. передати його десь в якомусь секретному місці, а не прямо перед вчителем, ну типу, це ж якась підстава, він би замітив і було б жовто. Proficiency in potions are two things that cannot be rushed. Так, не Patience можу. and be thorough. A potion that challenges the drinker's defense by covering them with their rocky skin. Кажуть, це той бронежилет, про який я говорив.
Типа на деякий час ми захищені від якихось певних ударів чи від чого там. Точно вже не пам'ятаю. І тут так само треба серйозно чекати. Ну окей, 20 секунд це ще терпимо. Revelio. Це не 8 хвилин. Wait, it's not supposed to. Professor Sharp must have learned a lot. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. А, він прям тут вирішив це зробити. Дурачок. Well done, Gareth. Ой, крінж. Don't fret if you run out of ingredients. I simply grow most of what I need. Можу Sorry, з ним Professor. я не можу з ним поговорити. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. Куди сібався? Accomplice will answer to me as well. Ні-ні-ні, це ніхто йому не допомагав, звісно. Ну про що, я не розумію. I brewed an Edurus potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. I'm sorry, but I don't know what you mean. I'm not sure what you're talking about, Professor. You will not earn favor with me by failing to take responsibility for your actions. I suggest you heed my warning. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Чудово. I think each of us has had enough excitement for one day. Що? Class is dismissed. Куди мене ведуть? I was impressed that you were able to answer Professor Sharp's question about the Wiggenweld potion. Oh, thank you. That means a lot coming from a fellow Ravenclaw. And I've never seen anyone brew such a flawless Wiggenweld potion on their first try. Well done. I'm glad I was able to get it right the first time. You must simply have a knack for potion making. Some students seem so confounded by potion recipes, it's as if they're written in gobbledygook. A fascinating language, by the way. Neither here nor there, really, but I am a self-taught speaker. Merlin's beard, good conversation is the enemy of free time. I must return my book, Gateway to the Far Stars, before my next class. Speaking of stars, we'll be in astronomy together. You'll love it. Professor Shaw is firm, but quite clever. Боже, він такий See you soon, no надоїдливий, надоїдливий, це коли він не з'їдає багато, чи як надоїдливий. Надоїдливий. My robes are going to reek from them. Inspiration. Так, ну що. Господи, де ми знаходимося? Це що, якийсь підвал? Як звідси вийти? Чудово, я знайшов якось. До речі, бейзу. Та блін, я знову викинув, я перепутав кнопки. Йош. Я так. Так, треба поміняти. Це що? Ага. Блін. Це ще гірше, якщо я це заюзаю. Щіт. Окей. Revelio. Такс. Але не путати. Треба поміняти gear. Тому що у нас уже їх там. Опа. Опа. Це нам потрібно буде. Це щось активізує. What? Так а чого раніше не сказали? О, буду клоуном чисто. Ну, звісно, взагалі не стакається ніяк, але... Але хай буде, воно ж захищає, практика більше канає, чим це все. Тільки от... Що тоді без рук? Так може хоча б. Чи все-таки з рукавичками краще? З рукавичками вроді якось краще стакається. Ага, от у нас Defense 21, Offense. Ага, ну, атака, дефання і хілка. Да, пояснює прям як боженька. Що у нас в інвенторі взагалі знаходиться? Якісь... Ага,
Ну, в принципі, то немає смислу то дивитися, там нічого такого особливого. Collections, це в нас що? Це якісь типа пасхалки ми збираємо, челенджі всього 3% у нас виконано, Oval Post. Це різні цей повідомлення нам приходять, а це квести. Погнали. Let's go! Let's go! Да. Я дуже не в тому віці. Чекай, я ж можу телепортнутися, що це? Я знов викинув ту херню, да? Так. Ніяких да. Так. Ух, ніфіга собі, куди мені йти. World Map? Куди мені йти? Lower Hogsmeade. Жесть. І тут нема ТПХ. ТПХ, що тут знаходиться? Може є якісь інші квести? О! Експіліармус. Це чітка тема. Будемо вчати зараз Експіліармус. Пум-пум-пум. Всі інші таски це такі другорядні. Це другорядніші, будемо так казати. Але чому так далеко мені треба передолити в тому випадку? Так, окей, давай ще раз. Що таскам? Челенджі. Exploration 0. Combat 0. А з ким так комбатися маю? Що вони від мене хочуть? Так, чого мене не відтрекалась ця штука? Track. Successfully avoid enemy attack by dodge rolling. Cast incendio field. Чого воно не трекається? Successfully. Там якийсь значок. Що цей значок значить? Скоріше за все, мені туди треба йти. Тільки де мені то знайти? Чи питання? Можна трекається чомусь. Це не воно точно. Без поняття. Повністю без поняття. Воно взагалі чомусь мені не показує. Куди мені йти? Та йолки, я випадково натисну. Чи можу все-таки піти на ту головну місію? Ну, зараз подивимося, якщо я не знайду, що мені треба робити, то підемо на ту місію. Головну, основну. Мейн-квестову, так скажемо. Сьогодні стрім буде недовгий, десь годинка. Треба ще відео робити. Для вас же ж. Мої любі глядачі, яких зараз немає, але все ж таки, якщо хтось є, але нікого немає, я думаю, да? Probably нікого немає. Я один. Коротше, там. Ну давай глянемо тоді. Wants you to practice avoiding an attack by dodge rolling. She also wanted to cast it. My field guide will not guide me through this assignment, but my map could still prove useful. Тобто, все-таки на карті ми можемо десь знайти те, що нам потрібно, але щоб його знайти, треба його знайти, а це не так просто. Тут якісь таски. Добре, давай тоді на вихід, що у нас по виходу. Що я не можу... Change map. Оу. Окей. Тут цієї нема штуки, та? Тут є грибочки, ще якась фігня непонятна, ну того, що мені треба, нема. Давайте на виходу сразу тепехаємось.
Йдемо тоді на головний квест, раз таке діло. Може ми когось зустрінемо. Паралельно виконуємо завдання, якщо у нас вийде. І буде шикос тоді. Проте ж не вмію літати і це все пішки передолити стільки часу. Це, звісно, така собі перспектива, я вам скажу. Але що зробиш? Походу вибору нема ніякого. Ну окей, пішли, а що зробиш? Що зробиш? Нічого не зробиш. Раз це так вони придумали, значить так воно і має бути. Придеться пішки передолити 620 метрів. Господи. Помило, як то кажуть. І що мені вам розказувати ці пару хвилин, поки я топаю? Ну, це ж хатинка Хегріда, яка закрита. Печально. Але я відкрив зато нову локу. Що не може не радувати. Такс. Ну, в принципі. Можна і пішки дойти. Так, не забуваємо збирати всі кишня. Хоча вони можуть нам пригодитися. От той славнозвісний міст, який в самій останній серії підірвали. Ці штуки я не можу чіпати, окей. Там щось незрозуміло крутиться. Ну, зараз ми підійдемо, побачимо, що тут таке. В принципі, вже 300 метрів. Я думаю, вже можна і допердолити. А я можу скоротити. Ну, ви ж знаєте, типу, найкоротший шлях. Точки А в точку Б. Це що? Правильно. Шлях зігзагом. Тому що прямий шлях може привести тебе до самого короткого, але нам потрібно, чи ні? Я так розумію, це умовні території, кінець території, да? Я далі не можу пройти. Давайте перевіримо. Чи моя теорія вірна? А ні, можу. І що це таке? Нічого не можу з ним зробити, окей. 100 метрів залишилось до нашої цілі. Зараз ми добігаємо. Щоб все так не лагало, люто. Особливо, коли підходимо до якоїсь нової локи, то просто якийсь дикий кринж відбувається. Це. Це вас. А йому нічого не буде. Ладно. Не буду задовбувати. Це я випадково хотів. Ревеліо замутити. Та тихо, ну не глючте ж так, ну будь ласка. Бабки. Непогано. Клоук якийсь. Непогано. Авада-кедавра. Непогано. Так, що тут ще є? Давайте відразу відкрию локу нову. Відкрилась ще добре. Зараз підійдемо, відкриємо. Що за звуки, хто стріляє? Є. Hello, my friend, hello. Тільки мені треба знайти ще один сундук десь тут поблизу. Pardon me, is everything all right? Hardly. I've just lost my business and almost my life. You'd best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. I never thought it'd come to this. Be on your guard. Ranrock and his loyalists will spare no one. They attacked you. Oh, Ranrock has no patience for goblins who won't join him. While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned on me, struck me till I nearly passed out. Took my carts, my belongings, even that which is most precious to me, my paintings. Mm-hmm. I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep an eye out for your cards.
That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them. I did enchant the carts to return to me if I ever lost them, however. Slim though the chances may be, I'm holding out hope that some of what was taken is returned to me. Коротше, він It was пропонує... nice meeting you. Wish it had been under better circumstances. Він пропонує мені зібрати його картини, які він втратив. Ну це вже якось потім. Чи може зараз? Давай зараз. Я хочу з кимось попиздити. Ага, тут якісь After what вороги. Ranrock did to that goblin Окей. banker at Gringotts, I shouldn't be surprised at what happened to Arn. Тут і таке. Що це таке? А, точно, мене ще й це заклинання. Куди ти втікла? А скуда ти шо? А, хотіла чуєш. Not my fault you're a deadly great spider. А я не можу нічого з ним зробити. Ну ладно. Грибочки забираємо. Попиздимо. О, Spider Fang. Revelio. Так, нічого не пропустив, наче. Я все-таки піду. Мені цікаво, що там за картини. Нафіг ці головні квести, коли можна, в принципі, позайматися чимось іншим, правильно? Чи неправильно? Ага, вони мені кидають ці камені. Так, хто у нас? Куди він зникався? Accio. Levioso. Levioso. Як, ніфіга собі, він ще й добивати вміє, оказується. Protego. Не так. Revelio. Я шукаю. Опа. Очкай. 200 метрів. Ще якась херня тут лазить. Це що? Just should have took less time, is all I was saying. Опа, це якісь... Stop sitting around like a billywig! Incendio. Avoiding our... Accio. No! Who could... Accio. Incendio. Гори. Вау. Ні, ну оце прикольно, мені здається. Ні? Щось такий нормальний комбо замутив. Protego. До речі, Revelio. вони ж не просто так тут сиділи, може тут десь є їхнє добро. Бабки. Сундук. Past the ruins. I'm on the right track. Ай, а що? Чо ти? Ну відкрий, та йолки-палки. А що, я не можу просто? Ну чекай. Accio. Ха-ха. А як його відкрити? Incendio. Reparo. Ну мало ли, знаєш. Accio. Давай ще разок. Ближче, типа, не можу присунути його? А, ні, можу. Все, стоять, все. Як мені відмінити? Як мені відмінити? Чого він за мною повзе? Хеллоу? Я гру забагав? Що відбувається? Що це було? What the fuck? Protego. Не та Revelio. кнопка. Тут десь щось ще було. А, от. Тут. А от і сундук, який я зможу, по ідеї, відкрити. Кайф. Давай. Одразу гляну, що це таке. Так, гір. Сюди. Плюс 12. Але тут no tray appealed. І воно, по-моєму, ще щось дає, ні?
Та, ну воно типу якесь покруче, плюс воно стакається з моєю шляпою. Шапкою, шляпою. Але, блін, ця фігня не працює. Обідно, взагалі-то. Спайдермен, Спайдермен. Шутка, яка в кожному відео. Спудермен, Спудермен. Що за звуки? А водокидабра можна фотити. Ладно, не сюди. Дейм. Це було пічно. Як же темніє, до речі. Що це за штуки літають, чим цікаво? An encampment. This must be it. Ох йо, це що? Looks as if there's more than one way to enter. Типа я або з ними б'юся, виходить. Давай поб'юся. Я думаю, я міг би і не битися, але... Ох, ніхрена собі. Ох, ніфіга собі, окей. Окей, це була дуже погана ідея. Це була дуже погана ідея. Це була дуже хренова ідея. Вони ще й знищують мені ці штуки. Окей. Не подумав. Дуже погана ідея була. Я все одно хочу здивуватися. Ну та, я трошки неадекватний. Ну що зробиш? Ну треба побитися з ними, я не можу. Треба. Якщо я кажу, що треба, значить треба. Ну щось і зробиш. Ну що, давай. Давай. Грузин. Так, я можу контролювати? А не можу. Хто? Ти що? Лоу, так я типа з ним. Я маю тримати, щоб щось. Якась магія виконувалась, походу. Ох, погана ідея. Ох ти ж, блін, затрахав мене своєю. Так, добре. Протего. Біч! Так, а як мені захилитись? Сосать плюс лежать. Я впевнений, що ти не зупиню. Ай-яй-яй-яй, багато, я не можу... Вони мене за... Так не чесно, вони мене... Я не можу його перемогти. Хілка. А як мені його перемогти? Да ні, ну камон, він один лишився. Фак. Обідненько. Ну нічого. Я поняв, що це реально їх перемогти, в принципі, тому все ок.
тварина. Так, спокійно. Хілимся живем, хілимся живем, хілимся живем. Хілимся живем, хілимся живем, хілимся живем. Так я ж задефав, камон. Блін, в мене було б більше хілки, я б їх на ізі виграв, а так? Ладно. Ладно, шоколадно. Комбо. Ах ти говна кусок. Кеш. Да як? Тварина. Точно, у мене ж є ж ці тваринки, йоптить. Зараз все буде. Сорі. Затупив, сорі. Зараз все буде чітко. Давай. Та пішов ти в тупу. Получай пиздов. Ти теж получай пиздов. Я ж задефну, ну чому вони такі слабі? Комбо. А я, блядь. Вони якісь мощніші, я не знаю, я ж перед тим почти всіх завалив соляром. А тут я не можу їх вбити, що за бред? Окей, добре. Як тобі така штука? Та йопта. Угу. Incendio. Levioso. Incendio. Accio. Levioso. You gave me no choice. А чому їх троє стало? Їх ж було двоє. What the fuck? Воно ж і не дефається. А, чекай, тут же ж є кувырки. Господи, я давно не файтився. Камон, це не чесно, я давно не файтився, не знаю, що зробити. Коротше, страта. Авада Кедавра. Авада Кедавра. Ти дурачок, походу. На Ярику. Да я ж нажав, одиничку, камон. Хілимся, валим звідси. Треба кувыркатися, треба хілитись, треба кувыркатися, і щоб не лагало воно так жорстко. Взагалі було б клас. Levioso. Incendio. That's not a when are you going to give Levioso. Incendio. Accio. Політай трошки. Levioso. Prepare to surrender now. Сад. Was that your best? Levioso. This doesn't hurt. Accio. Protego. Me. I've been fighting since before you. Повимахайся. Ти вже здох. Що за бред? У мене мишка не туди.
Дивиться. А, все, окей. Де він? Де цей останній? Лошпундик. Тут десь вірна хілка є. Що це? Що це таке? Окей, тут понятно, що йде. Quite an enchantment. The carts are returning to Arn. Це ще що за фігня? Це ще що за фігня? Куди вона поїхала? А, вони магічні? Камон. Revelio. Ха, він за територію випав. Він за теру випав просто. Здорово. Так, головне не здохнути випадково. Чудово. Я не можу йому нічого зробити. А, лови подарочок. That was quite something. Taking with plants. Чуєш ти? Недооцінюй рослини. А блін, не та кнопка, я привик. Що я привик? Я просто не то нажимаюся. Це що таке? Я думаю, це треба було якраз під час файту юзати, ні? Incendio. Вони горять. Ні, не горять. Revelio. Тут більше нічого нема цікавого. Ну, крім його там, та фігня вже така. Ну, був, звісно, варіант то все пройти по тихі, ну, всі ж знають, що я не можу так. То для мене не то зовсім. Тут якась загадка є. Я чомусь не можу оці сундуки відкрити. Що з ними не так? Нічого не відбувається. Ага. Чи це не сундуки, стоп, чи це просто коробки? Якщо це просто коробки, то я не дурачок. Такс. І ще це дивна штука синя. Що вона значить, я не знаю. Що там щось під землею є, очевидно. Але як її відкрити? Ніяк, походу. Ніяк не відкриєш. Добре, вертаємося до нашого славнозвісного, так скажемо, виробника картин. Скажемо, що ми виконали твоє завдання. Сусебібо, як то кажуть. Ага, ніфіга епічно. Без way. Стих. Ага. Ах ти. Красиво. Дуже красиво, мені прям сподобалось. А ти що таке? А, фак. Тушки, ви шо? Вас що так багато? Прикол. Красота. Люта красота, тільки ще би я не здох. Бо я зараз здохну таким чином. Чекай, тут ще щось є? Якийсь камінь, що це? Чи це воно і було, типа, територія, аля? Добре, вже нічка, треба вертатися. Нічка темная. Тут ніяких російських пісень, Ярослав, що там співаєш? Зовсім вже шизанувся, чи що? Такс. Ну, якийсь квест, я так розумію. Що це? А, тут, скоріше за все, якийсь квест зараз запропонують.
До речі, ми ж там щось загейнили, треба подивитися, що ми загейнили. Ну, якась накидка була. Ага, я не можу її юзати. Не того рівня ще просто. Ну, допустимо. Напевно, просто вони не очікували, що я в такому... з таким маленьким рівнем буду йти на такий квест. А я такий неадекватна. Це я. Що це? Стрьомні тут звуки ночі, звісно. Нічкою темною. Прикати. Прикати. Це якийсь торговець, правильно? Hello, sir. Що ви можете What do you sell here? запропонувати? Hello, I'm Jalal Semi, and this is my potion shop. I Jalal can answer any Semi. questions you have about the town. Давай What do you have for показуй. sale? Показуй мені, що ти маєш. What can I help you with today? Такс. Можна це продати, в I'll принципі. have no trouble selling this. Thank Це you. нічого не дає. Це буквально теж нічого не дає. Це фігня, це фігня. Це те, що я... Стоп. 16 дефенс, 9 дефенс можемо продати. Все інше наче не треба, ладно. А хілку бажано купити і не одну. Ah, yes, a wonderful choice. То я манав. Ну, давай ще цього і купимо і все. Так, то в Hope to ньому see майже you нічого again немає. sometime. Так, з чим ти мені заплатиш? On, I have good news. Your carts are on their way back. I don't know what to say. Any hope I have of getting my belongings back was quickly fading. Ramrock's lot called me a fool for believing in the good in wizard kind. Thank you for proving them wrong. I managed to free your carts fairly easily. Oh, I'm glad you're all right. Oh, I can't wait to have my things back, especially my paints. You know, you've inspired me. I've been dealing with witches and wizards for years, and we've always got along just fine. Perhaps my next piece will be a tribute to all that is good between us. What a nice idea, On. I wish you luck with it. Oh, I can't wait to get started. Thank you again for all you've done. Миленько, але я думав, що ти мені щось заплатиш. Було б непогано. All the best. Звісно. Зачекайте секунду, я відійду в таємну кімнату, так скажемо. Нормально, чисто гроші лежать, взяли, прям гроші спиздили. Handy resource indeed, your Зараз, field секунду. guide. Зараз я I'm вернусь. most pleased to be included. I'm back, motherfuckers. Let's go. Let's continue. It is good to see you, my friend. Чисто лежав на землі, чекав на жінку. Який хороший папі. Папі-чу, папі, давай. Hello, Natty. How are you?
I hope you've recovered from our rather eventful trip to Hogsmeade. I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. I can say. I've never met Rookwood or Harlow. Perhaps they mistook me for another student. A bit odd. The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. Нічого тобі But не whatever the скажеш. reason, you were clearly in danger. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us, to all of us. Which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll, and Serona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibili land. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair. And the fact that they're working with Ranrock, well... All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. I beg your Таски? pardon. How dare you threaten me? What's going on here? Хто там кому що погрожує? Ага, мені сюди. Ще якийсь квест, помимо цього. Some assistance. Ну давайте візьмемо сразу побічний Hello, квест. can I help you? Oh, thank goodness. Yes. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys. I was hoping someone would Ми ж come з нею along вже бачились, soon. значить, ні? I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? Оу. Diving into the lake sounds like an adventure. Tell me more. Splendid! Precisely the response I'd hoped for. What do you need help retrieving? Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, set sail from Hogsmeade Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. I'm so sorry. What happened to them? We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. Добре, я про це подумаю. It sounds dangerous, especially for something of mere sentimental value. I understand. But I'd be forever grateful. Of course, you may discover much more than the astrolabe. Anything else you found would be all yours. I've cross-referenced the vessel's last alleged location against the lake's topography, depth charts, and tide schedule. My best guess is that it's just over there, about a furlong from the Та, dock. десь It отам. would be Десь wonderful to отам. have my Іди, grandfather's astrolabe back. ниряй десь кудись туди, і десь, можливо, там ти щось I do hope you знайдеш. find the astrolabe. It would mean Да. so much to our family. It sounds as if our Yeah. astrolabe is just northeast of the dock. They must have come this way. О, зараз буде бійка, походу. I've А no тут idea можна who it is you кулаками think I might have позицію? seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. А, це прибічники Speak of цього the троля devil. сраного.
Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be so... Enough out of you. Leave her alone. О, О, щас буде бійка. Ну, з ними ще проще битися навіть, чим з тролем. Ну ні о чому. Дякую, що помогла, звісно, старенька. Але... I'll watch the light go out of your eyes. Це ще женщина в червоному. Ніхренавний удар. Получай, Ірина. Тут трындецькі удари, конечно. А, сосать. А, я про... Треба було раніше. Ага, петух. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі, зроблю з тебе чикен нагетс. Та чекай. Має бути... Десь її душа, щось типа того. Ні, нема. А що це таке? Що за знаки? You all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why 2 Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. You're a researcher? Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. I thought that Merlin and the tales about King Arthur's court were a myth. Mere myth. You're lucky Sir Cadogan didn't hear you. Chatters on endlessly about his connection to Merlin from his portrait at Hogwarts. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. Тобто Мерлін був зі Слізерина? Чого? I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. Тобто, якщо я правильно зрозумів, то ця кругла фігня це якась Мерлінова, я не знаю, тема? This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. Що таке? I have the Mallowsweet. Ага. Якщо їх сюди в центр положу, має щось статись, по ідеї. As well as a stone swell on the ground. Ага. Each trial has these features. Я правий. Place the Mallowsweet on the swell. Як? See what happens. Як? Ага. Mallowsweet. Let's go. My word! Did you
See that? The vines disappeared. What should I do now? Sheesh. This is uncharted territory. I am curious about these pyres. And? Що йому зробити? To place malicious onto these stone swirls, and the strangest thing happened. I wonder that Madeline could have been hiding behind these puzzles. And what? І що? Що йому зробити? Revelio. Що вони хочуть? Accio. Levioso. Що вони хочуть? Там якась... Perhaps a spell might help us here. Levioso. Окей, а що я маю з ними зробити? Levioso. Так ніяке ж закляття не працює на них. Accio. Incendio. А. The flames make the pyre sink. Окей. А чому? How beautiful! Це якісь загадки Мерліна, чи що? What a day! I can hardly believe it. І що? I take it we can call that a success? We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require Ясно, це ще один which міні-квест, you can find in Hogsmeade, should you need який щось more. нам може дати. I really must be Ідеї. off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall Так, не return to the лагайте. safety of Все, my дякую. notes and books. Окей. Rewards. Добре. Що далі? Що від мене? Ну да. Ну да, там ми вже були. Це Хоксміт. Кабан на логотипі, найс, звісно. Not sure how I'd fare in a little place like this. Давай, якийсь таск у мені. О, Greetings. I почалось. understand you're quite the enterprising young 1000 метрів. Ravenclaw. А, Professor стоп, я ж Fig. можу телепортнутися, що це? Що це я вдруг? Такс. І такс. Все, ідеально. Добре, що є ці телепорти, якби не вони. Я не знаю, що б я робив. Що у нас там по часу? Що у нас там по часу? Зараз я гляну. Певно, це буде вже остання таска, бо вже десь. Ну, не таска, а це завдання. Так, вже година. Якраз останнє завдання, і я іду робити відео. Надіюсь, тим, хто відвідав стрім. Стрім так і буде на український стрім. Трансляцію. От краще говорити трансляцію. Тим, хто відвідав трансляцію, я дуже вдячний. Ті, хто навіть просто зайшли і вийшли. В будь-якому випадку всім вдячний. Підписуйтесь на канал. Скоро, надіюсь, скоро вийде нове відео. Опа. Олівандер. Що ти мені можеш запропонувати? Good of you to come. My friend, Professor Fig, speaks highly of you and your resourcefulness. He was vague as to details, but mentioned your having tracked down a difficult-to-find book. I wondered if you'd be willing to do a little detective work on my behalf. Само собою.
I'm up to the task. How will this benefit? Of course, Mr. Ollivander. Sounds most up my street. Wonderful. You see, about a century ago, an heirloom applewood wand with a fairy wing core went missing from this very shop. My great-aunt suspected a student named Richard Jackdaw. He'd been serving as an assistant here and suddenly vanished. Richard Jackdaw? Like the bird. In fact, he was known to frequent the Hogwarts Owlery. We searched there, of course, but found no wand. We did find a series of statues similar to Jackdaw's. I'm certain they're a clue, but I cannot figure out where they lead. Jackdaw was last heard tittering about some pages with a map he'd stolen from Peeves. As you can imagine, the poltergeist was less than helpful. I'll have a look for you. You've certainly given me plenty to go on. Ah, you've brought hope to this old one-maker's heart. Professor Fig was right. You are a remarkable student. Дякую, похвалив мене. Такий вічливий. Ну, Олівандер, звісно, топ за свої гроші. Тут нічого не скажеш. Так, куди мені? Куди мені? Тобто я зараз звідси буду телепортуватися в Хогвартс, правильно я розумію? Геніальна, звісно, тактика. Що? Як мені Хогвартс мап? Да. Мені до Хогвартса, будь ласка, сюди. Так от, я не договорив. Дякую всім, хто прийшов, всі, хто відвідали мою трансляцію, всім дуже вдячний. Надіюсь, ви ще раз прийдете. Можливо, тут не так весело, як в інших, але, я не хочу зараз вижиматися, щось з себе і щось там видумувати. Просто хочу пройти Гаррі Поттера. От і все. Просто хочу поіграти. Без ніяких оцих наігрувань, всяких оцих, не знаю, оверреакшн і так далі. Тобто, і так далі. Хочу просто поіграти, та і все. Не займатися всяким на російській непотребством. Надіюсь, мене зрозумієте правильно і поймете, і не будете задавати лишніх питань. Мені просто кайфово грати в ігри з Гаррі Поттером. І я не хочу щось придумати, я просто хочу пограти, от і все. Звісно, я розумію, що таке ніхто дивитись не буде, скоріш за все, тому я нічого не очікую, але якщо хтось зайшов, то я би був би повністю вдячний вам, якби ви підписалися. Лайк це, звісно, взагалі щось вже із вищого розряду, так скажемо. Вищого розряду, гатунку. Краще говорити. Краще себе поправляти. От. Говорити на українську. Я так думаю. В крайній мірі. Так. Направляємося в цю вежу. З тими совами. Statues Mr. Ollivander mentioned must be upstairs amongst the owls. Так. Плюс костюмчик. Understand spectacles, це правильно сказати. Сови? Levioso! Accio! Incendio! Неймовірно безсмертні сови. I'm just here to help a friend. Now where are those statues? Accio! No statues here. Опа. Here's a welcome surprise. А от і статуя. Що ти хочеш? Ага, ясно. Це просто гайд. I'd best keep looking. Empty perches. Could be the right size for jackdaws. Nothing. Щось кудись я поставив. Не дуже шарю, що я взагалі роблю, але... Revelio. Наче воно мене треба... Ага, мені треба поставити всі статуї, походу, в тим місці. Тоді щось відбудеться, я так розумію. Revelio. Так? Да, я маю поставити всі статуї по своїм місцям, і тоді має щось статись. Бабки. This'll do nicely. А що далі? Revelio.
Де ще мені взяти? Ага, ще одна. Окей. Одна зверху, я так розумію, так? Добре. Birds aren't afraid of heights. А, от він. Perhaps I should look a bit higher. Так, я бачу книжку. Книжка. Ага. A map. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. Accio! Levioso! Так, погнали. Я вирву відразу всі. Statues here. I'll take that, thank you. I'd best keep looking. Nothing. No statues Що, here. якщо впасти? Уі! Окей, трошки. Похерився. Так, погнали. What's happening? Все. Зараз має щось відбутися. Ніхрена си. Що ти так кричиш? Дурачок. Безголовий нік. Чи майже безголовий нік? Could it be? Ні, це Someone Річард solved my Джек. puzzle after all these years. Well done indeed. Good news. If you've got something to hide, you found the perfect spot. Richard Jackdaw, at your service. The Richard Jackdaw. So Mr. Ollivander was right. He wants his family wand back. Goodness, I'd forgotten about that wand. I assure you I don't have it on me. I'm almost certain I dropped it the moment I was beheaded in that cave. Oh, it was sheer folly to follow that map. What map? Ridiculous, really. Found it on some yellowed old pages Peeves had pilfered. Thought I could impress a girl. But that's a story for another day. So you stole a wand and then followed a map on some pages that you took from Peeves and followed that map До речі, до to мене тільки your зараз doom. дійшло. Це Odds to hear часом it не all голос Гаррі reduced to such Поттера самого. absurdity. But yes. Why do you care about some old wand? I don't really. Ollivander does. It's the pages I'm after. Might they be with the wand in the cave? Indeed. Say, here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest? I'd be happy to show you where to find them. If that's the only way for me to get those pages, I'll meet you there. If you don't mind the sight of a, well, my Чудово. decapitated skeleton, the wand and the pages are yours for the taking. Ідемо в заброшений, закинутий ліс. Не закинутий ліс, а заборонений ліс. Боже, як я міг забути українські слова більше? Занадто довго я видно на російській розмовляв. Так, таке буває. Такс. Куди мені йти? Чому мені не показує? А, показує. Чудово. Я думаю, бажано телепортуватися. Це щось дуже далеко. Найближчий телепорт тут. Let's go! Let's go! Адекват. Go! Let's go! Все, крінж. Крінж. Крінжеслав Ярослав. Ну, хтось подивився зато ролик останній. Ще 2 рази. Майже 200 переглядів, але це не може не радувати. Ну ж таки, всім вдячний. Так, ми прогрузилися, йдемо до місця. У мене вже стільки дофіга цих грибів, що я вже ними торгувати можу, мені здається. Опа. Якийсь ворог. І не один. Хто? Якийсь покемон, слухай, прям. Incendio. Protego. Accio. Levioso. А, тут навіть неможливо, тут дуринда. Що ти намагаєшся висрати.
Нормально. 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 Якийсь п'явок насобирав. Кайфую. Це хто такий? Ага. Що будете робити на відстані? You'll have to fight eventually. What have you done? Не попадаю. Надто далеко. Тепер попаду. Incendio. Accio. Здорово. Protego. Чупс. Accio. А я ж попав по тобі. Куди ти тікаєш? Ринда. It's shameful what you've done to helpless beasts. Тікає він. Тічаєш далеко. А, в мене ж хілки самі є. Самі хіляться. З хілки самі хіляться. Що я, блядь, несу? Ух, йо. Я хочу з ним попуститись. А вода кидавра, хулі. Це ж я його не вивчив навіть. Що ти, Ізян, слухай. Да. Accio. Incendio. Levioso. Занадто ізі. Ніхрена собі. Це що було? Так, хілка. Рибочки. Сундук. Хілка. Хілялка. Давайте якось по-другому її називати будемо. Хілялка. Глинянка. Фіганка, я не знаю. Коротше. Levioso. If I have so much of a scratch on me, you'll be sorry. Incendio. Nora Treadwell's precious. І що ти будеш робити? Що ти будеш робити? Ти можеш так пиздити і так ходити. Protego. Accio. Incendio. Levioso. I'm scared. Ізі. Revelio. Так, що я пропустив? Нічого не пропустив. І ще ці камешки я би зібрав. А вони десь всередині, тут десь є дира, походу. А, ну да, нижче є дирка. Окей, пішли на завдання, не будемо цим займатися. Не тобі, не тобі. Рибочка, рибочка. І сюди. Більше рибочків. І що? Знову чекати когось? Come back to this another time. А, серйозно? Shit. Quest may have level or two requirements. Що я зробив? На що я це зробив? Не знаю, просто. Хай буде. Perhaps I'll come back to this. Or to requirement to order you check the quest log or your current task to remind what is required. Ах ти ж, блін. Ах ти ж, блін, на що я сюди приходив тоді? Then defense again dark. А, все, тобто я вже можу зайнятися тим самим. Тим самим можу зайнятися. Йдемо тоді в хату. Блять. Як якийсь в тюрму ніби йдемо в хату. А я правильно? А, Ніва іде. Мені здається, я не то трекаю зовсім. Це щось не то зовсім. G, open quest log. Ну. Locate on map.
Окей. Let's go. От Експеліармус було би зараз дуже корисним, коли я пиздився проти тих неадекватів. Ну тоді, я думаю, Експеліармус буде останнім. Мені хочеться, звісно, ще пограти, але треба якось розподіляти час і можливості, тому після цього, певно, квесту я піду. І ми зустрінемося в наступному ролику. Наступній трансляції, на наступному ролику. Дуже надіюсь, що хоч хтось це подивиться і комусь це сподобається. Якщо це комусь подобається, то буде взагалі прям... Все. Де? Де клас? Тьотенька, навчить. Professor, I wondered, did you attend Hogwarts? Що? Що це було? Що, я нічого не скіпав. Ну, дивно. Чому вона нічого не говорить? Так і має бути? Наче так. Що відбувається? Так я ж нічого не навчився. Professor, I completed all of your most recent assignments. Well done. Then you're ready to learn Expelliarmus. На кінець. Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Шикос, навчи. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Пум. F. Пум. Easy. Expelliarmus. Треба його тільки перенести. If you wish to stay in practice. А практику? Expelliarmus. You seem to have the right end of the stick, but keep practicing. Expelliarmus may save your life one day. Expelliarmus. Ну, так я ж правильно все зробив, ні? Ну ладно, я можу люнути, да? Off on another adventure, are we? Та, наче можу. Expelliarmus. Still at it, I see. Та ж правильно я все зробив. Ну от в нього. Ну чекай. Я ж можу глянути, ні? Them also. Even they don't carry. Expelliarmus. Чи я маю цілитись на його руку? Ну, давай ще раз спробуй. Давай. Ну, візьми паличку в руки. О, взяв. Стій, я тут, куди дивишся? Expelliarmus. Щоб я не промахувався. Ну та вроді попало, ні? Йолки-палки. Добре. Що по квесту? Мені відкрився новий квест. А, все? Так я... Блях. Окей. Оце завдання і все. Серйозно, все. Це останнє завдання. Тому що, ну, я мав його виконати, але воно було закритим. А так як воно було закритим, і я виконав завдання дуже швидко, ну то якось не канає. Тому давайте це останній квест, і я піду робити відео для вас же ж. What are you up to now? Так, все, біжу, швиденько, вже пів десятої. Там я все зачистив вже. Плюс бабки. Так, я надіюсь, це ворог. Revelio. Не показує. Ні, він десь далеко, я не хочу тратити час. Так, бабки. Щось явно відбулось.
Так, ну все, тут нас має, по ідеї, зустріти привид. Це ж і все буде. We meet again, Richard Jackdaw. Чому відразу не почати I сцену? suppose I Нашу shouldn't be це... surprised to see you. Нашу ця кнопка. Only a Ravenclaw would travel this far in pursuit of knowledge. Well said. Now where do Давай, we go from давай, here? хватить мені... Follow me. I shall lead you as far as I can, Малин. but I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say intramuros. Ще якийсь I think новий... it's Latin or Greek. As you can imagine, I never paid much attention in school. Shall we? Магія нова якась, чи що? Що це було? І що? А, я маю з ним слідкувати. Aside from the bird bath, anything else I should look for? Indeed. A few landmarks, a stone bridge, a waterfall, and, if I recall, a lake. You'll see. You've been very helpful. Thank you. Звуки такі Surprising how неприємні. much of this is Павуки, rather смерть, unfortunately смерть. coming back to me. Павуки, смерть, смерть. І тут є телепорт. Yes. Цікаво. You know, the closer we get, the more I'm remembering. Probably best I leave you to it. Simply stick to the path Ха, and keep a sharp... щось мені підказує, що ти тут і помер. Nothing to do now but keep going. Трындець. Окей, ладно, тут стрьомно, тут досить так напряжно. Куча знаків, що смерть, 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 смерть. Я якраз туди йду, так? Прекрасно. The waterfall. For a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word. Що це було? Здалось. Я міг би люму зачекувати, але... Нема сенсу, я думаю. Something oddly solemn about this place. Such regal creatures, stags. Щось дуже тихо, мені це не There it подобається. is. Just as Jackdaw described. Intramuros. Єпа. Ти хто такий? Aren't you a little far from home? Renrock knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding. Expelliarmus. А от для чого мені Expelliarmus треба, оказується. I won't rest until you're dead. Accio. Incendio. Protego. Expelliarmus. Ізі. Просто роз'їбав. No risk those loyalists will report back to Ranrock now. Let's see where Jackdaw has led me. Revelio. Ну що, і куди воно мене перемістить? Давай, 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 давай. Так. I wonder how big this place is. Я думаю, дуже величезно. Мені так здається, по крайній мірі. Воу. Що я зробив? I can shoot the symbol, but it doesn't stay lit for long. Це очевидно. I need to light all three before they time out on me. Incendio! I suppose I should do this a bit quicker.
Яся. That Реально must be where імпресія. all this leads. Угу. Окей. Someone didn't want casual visitors down here. Почки, я вас бачу. Не сховаєтесь. I wonder if any of my spells will help me through this. Вогонь, очевидно. Взагалі я бачу там пауки. Expelliarmus! Protego! Incendio! Levioso! Ах ти. Expelliarmus! Так, перекочуся. Не треба сидіти на місці. Ах ти охуєл. Да... Levioso! Accio! Incendio! Expelliarmus! Levioso! І що? Зараз це вже не такі картини. Incendio! Revelio! Так, нічого не пропустив вроді. Ух, їбать, їх скільки там. Ти гониш. Ну, але чому тоді? Чому тоді ця територія не закрита? От в чому питання. Може я їх можу просто пристріляти? Зря. А може не зря. Авада кедавра, як то кажуть. Incendio! Expelliarmus! Accio! Пиздуємо. Protego! Хто? Protego! Accio! I'm not gonna touch those. Ugh. Accio! Protego! Levioso! Нічого ти ізі насправді. Я думав, буде пожорстче. Revelio! Що якщо спалити оцю Incendio! стрьомну херню? Трындець. А воно не горить. Revelio! Чомусь. Ага, тут просто сундук був. Окей. Все ради одного сундука. І чаклунської шапки. Так я й думав. Такс, дір. Шапка. Іди сюди. Чотко. Так, ну все, я думаю, тут більше нічого нема. Здалось. Такс. Все, вставай. Revelio! Так, нічого не пропустити. Там щось незрозуміле, але мені ж вроді сюди. Блін. If
I could summon that platform to me, I could likely get on it. Так, ізі. В чому проблема? Ага, ці на мене не нападають, на мене нападають, ага, перевіряй. Бай-бай. Не на того напали, хлопці. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me. Серйозно? Тут щось... Ох, ніхрена в мене всякі штуки. Тепер. Оказується. Дестрою. Ти ж, блін. Ні, чекай, там пише no trade. Ну тоді нахрен його. Чекай, на що тоді ціну ставити, якщо воно no trade. Такс. Погнали. Поїхали кататись. Ну, це ізі таски, це ще як з першої частини, чи з якої там, по-моєму, там була теж така схожа місія. That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him. І що, чого на мене підсвічується? Я думав, воно щось мені дасть. А воно просто підсвічується чомусь. Тут більше нічого нема. Странно. Я можу щось сюди зникати? Не можу. Ну зате я можу що? Я можу її зібрати. Правда, нахрена, я не знаю, ну але хай буде. Що я зробив? Тихо. Уже не чиниться чи що? Лагодиться. Та все, хватить. Щось воно не дуже особо хоче. Ага, треба тримати. Це вже все, походу. Не хочу. Цікаво. Окей, let's go. Я зберігся, наче. Можна йти звідси. Хтщ. Ага. Я вже бачив, що хтось хоче попиздитися. Хтось мене чим не здалось. Дві кнопки, це труп. Здоровенькі були. Я вже 10 рівень. Another puzzle. Well, if Jackdaw could solve this, so can I. Revelio. Ще нічого нема. Жесть. Я б сказав, жесть. Що це було? Revelio. Що, чого ти сходиш в шпиньки? Ага. Дратуті, я вас бачу. Я вас бачу, хлопці. Ай, ладно.
Типа я їх не бачу. Давай. Не бачу вас зовсім. Ви де? Revelio. Ну. Levioso. Ладно. Добре, зроблю вигляд, що я вас не бачу. Ненавиджу пауків. Куди це я? Ладно, вже раз лазим, то лазим повністю, я так думаю. Not a headless skeleton in sight. But I may as well help myself to this. Хілка. Та пофіг, пригаємо. Так. It's a good thing Jackdaw didn't fall down there. Сюда. Тепер сюди. Чи сюди? Я просто думав, що тут... Ага, ні, все правильно. I'm glad Richard Jackdaw. Що мені треба викинути? Ого, який я стильний. Ну, оце можна знищити, думаю, воно не потрібно. А окуляри оці краще, вони попизже будуть. Так, що в нас по накидкам? О, я вже можу покраще накидку одягнути. А, чекай, трейд, це походу щось інше. Щось в мене така підозра. Я неправильно читаю. Ух, ніхрена. Плюс 14, чуєш, ну? Це ми знищимо, це ми знищимо. Що насчет цього? Кайф. Це ми знищимо. Так, це ми взяли, це ми взяли, це ми взяли. Може я якусь шапа. О, реально знайшов ще щось. Чорне. Це чітко виглядає. Так, ну все. Тепер ми гарно. Так, секунду. Є, до речі, якийсь швидкий цей кнопочка. Є, та по-любому є якась. Не то. 13. І толку ти, називається, стільки всього познищив ради фігні. Ну ладно. Можна буде потім продати, нічого страшного. Текс. Не цікавить, що тут теж щось є. Я дивиться, як він залазить. Досить прикольно придумано, що воно не багує. Ну, по крайній мірі, поки що я не замітив, що воно багувало. Тихо. А як його змусити? Чекай, а може працювати помилок? Що це за хрень? Revelio. Ага, так все-таки працює, треба просто пару раз по ньому їбати. Ой-ой-ой-ой. Revelio. Так, ну. Зря, напевно, комбо потратив, але... Incendio. Accio. Levioso. Expelliarmus. Бай-бай. Все? А, не все. Accio. Incendio. Levioso.
Бум-бум. Бум-бум. Тупо бум-бум. An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. Ми молодці, ми багато чого знайшли. Тепер можна валити звідси. Це паскуда не дає мені пролізти тут, да? А, ні. Правда, це нічого не дало, походу. Я думаю, можна якось пролізти. Ні? Не можна, ну ладно. Ну ладно. Йдемо звідси. Йдемо на головну. Я тут був? Чи я це не замітив? Я це не замітив. Not a headless skeleton in sight. But I may as well help myself to this. Тепер поняти, чи мені туди, чи мені сюди. Наче сюди. Ти що робиш? Ти зовсім вже? Криша поїхала. А ніфіга, не сильно. Ох, ніхуя ся, вас тут багато. Я вас понял. Я вас... Все? Я всіх замочив, наче. Щоб я нічого не пропустив. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? Знову почалось. Так, що в мене тут є? Ох, ніхрена собі. Ну це, я думаю, можна знищити. І... Та вони однакові, давай якусь одну з цих знищимо. Все, тепер має місце. Має місце. Так. Серйозно. Тепер я... Та ну все, хватить уже. Лазити по якимось незрозумілим місцям. There it is. The bridge, it's almost complete. Ох, щас буде якась... More spiders. He's confident with the head of Richard Jackdaw. Очевидно, насправді. Accio. Incendio. Expelliarmus. О, ніхера їх швидко. Ух, бля. Це якісь охуєвші колки, я так розумію. Куда вони сильні? Ахує, а як? Ще й звичайні. Нереально дес-лайк гра. Ай-яй-яй-яй, хірово зробив. Та скільки їх тут? З ким я б'юсь? Куди я целюсь? Щось мені так. Я не то роблю! Тихо, в мене кнопка не та. Ну, давай. Я ж не на нього цілився. Ось ти доба, ось ти доба. І так все гарно починалося. В мене хілок нема. Так, добре. Залишилось двоє. Там є.
Чітко. Остався легенький. Ізі. Сосать, лацать. Ай-яй-яй-яй-яй, куда ти пригаєш? Стоять. Farewell, monster. I can only imagine how these spiders have multiplied since Jackdaw came this way. Жесть. Жесть, скільки їх перейшло. Це пиздець. Це дивно, що я не здох, насправді. Я часом не можу зробити хілки. Тут десь ще сундук є. Ладно, фіг з тим сундуком. Все все рівно не злапаєш, як то кажуть. Ага, знову ця загадка з колишка. Десь третя має бути. Де третя? Де третя? Ага, низу. А я можу... А як мені туди попасти? Я можу нирнути прям туди чи ні? Стоп. Ага, мені треба спуститися просто. Все настільки просто. An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. Та все, ми поняли, що тут ніхто не перевіряв пещери давно. Є. Мені за чимось, до речі, нагадує якийсь там Elden Ring. Стін колець. Кажу Elden Ring, боже. Як там правильно англійський? Must be getting closer to Jackdaw's remains and those pages. Там охоронці, я бачу. Oh, shame. Those splinters must be what's left of Ollivander's wand. At least I can take the pages. Here it is. The map that brought your doom, Jackdaw. А от його труп. Is there something beyond this room? Тебе не смущає, та? Ці типи, абсолютно. Ах ти. Ах. Expelliarmus. Expelliarmus. Бай-бай. Incendio. Levioso. Ізі. О-о. Я так розумію, зараз ці троє живуть. Boss of the gym. Блять. Так, що мені придумати з ним? Expelliarmus. Levioso. Та ні, він ізі. Може не встане підійти до мене. Братан, ну ізян. Це тобі не з трьома типами битись. А оце вже погірше. А вони не піднімаються. Хуйово. Levioso. Accio. Incendio. Expelliarmus. Все. Один є. Levioso. Incendio. Ай-яй-яй. Expelliarmus. Все. Бувай. Чо ти ізі? По-моєму, я не скілувався. Слегка. Ну шо? That's unnerving. Так, там щось є.
Там щось явно є, щось хороше. Мало би бути. Само своє, та ясно, не ту кнопку нажав. Перний бабай. Так, я не хочу продавати це, бо це досить дорога штука. Опа. Це щось покруче. Треба щось ще продати. Знищити, точніше. Ревеліо. Що роблю? Не та кнопка. Це що? О, бабки. О, рукавиці якісь. Рукавиці. Не то гір. Рукавиці. Що за рукавиці? Чітко. Відразу лягаємо. І що? Ви мені нічого не дали, чи що? Нормально. Що за бред? Звідки? Звідки звук? Ніби десь паук лазив. О, почалось. Почалось, бляха. Знову галюни. У братанчика галюни. Якщо цієї сторони пройти. Прикольно. Where am I? In A. Oh no, the room's starting to flood. How am I being protected? What sort of magic is this? Ніхрена. I can only hope this magic protects me until I'm able to make my way out of here. Еба. Неймовірно. What is this place? Я кажу, що херова гра. Ну, Едік просто. Едік. Частина картини якісь. Знову якісь пазли з пазлами. В пазлах. Can it be? Опа. Та ладно. Невже це Мерлін? It's you. Has someone finally found our map chamber? I recognize you from the Pensives. You're Professor Rackham. I am indeed. I must confess that I am surprised to see someone so young standing before me. I'm the same age that you and Isadora Morganach were when you started at Hogwarts. You've paid attention, and might I presume you share our ability? To see traces of ancient magic? Yes, sir, I do. As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them. I won't, Professor. Thank you. We have much to discuss. But first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal. I don't have the book with me, sir. That is unfortunate. I'm afraid we must pause our conversation until you return with the book. Very well. I'll retrieve the book right away. Good. We shall speak again once the book is in place. Окей. You earned talents points plus 1 star. 5 you must spend this. Ага. Навіть так. Dark Arts. Ага, все, я зрозумів. Походу. Чи ні? Ні, не зрозумів.
Ніхрена собі. Скільки всякої дичини. Вау. Я не знаю, будемо, коротше, качати чорним мастеркард. Далі що? Магія? О, це добра магія. Це відразу декількох, а це що? Теж відразу декількох. Ор мені що дає? Хороша штука. І останнє. Хм. Чекай, що? Ефект. Так, це фігня. О. Це, я думаю, хороше. Ну все, наче. Гарно зробили, насправді, дуже гарно, мені подобається. Розраби постарались. Ля-ля-ля. Так, ну, все, як я обіцяв. Це остання місія. Якщо вона зараз закінчується, то я йду. Ну, грузись швидше. I found the pages Та and the йоп. map chamber. Ну ніби How could I read the знущаються. book? Ну ніби знущаються. Дайте мені вже зберегтись. А, окей. Зате в мене є вже тепер ТП, я зможу сразу тепехнутися, якщо щось. Де я взагалі? А, я в Хогвартсі, ніхрена. Швидше. I'm back at Hogwarts. Та I ладно, wonder тільки when зараз. Professor Fig will be back. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away. Suppose I have enough to distract myself with till he returns with the book. Все, я закінчив квест. Ну, на цьому все. Всім дякую, хто прийшов, хто подивився, хто пішов. Всім за все дякую. Приходіть ще, буду вам радий. А на цьому все. До нових зустрічей. Всім па-па.